Вже котрий тиждень поспіль Миколаївщина залишається єдиним регіоном, де й досі офіційно не зафіксовано жодного випадку коронавірусу. Розглядаються десятки версій – від наукових до відверто містичних, а жартівники кепкують, мовляв, Миколаївщина настільки сувора, що навіть коронавірус тут не витримує. Від початку епідемії жителі області напружено очікують на тривожну звістку про першого хворого. Але й досі тиша. Люди дедалі менше вірять, що таке взагалі можливо. Тому що не може бути по всій країні, по всьому світу є, а у нас нету. У нас просто ніхто не перевіряє. Я пенсіонер, я дозволю собі, мені позвонили з Валю 950 гривень тест. А у мене 1600 пенсії. Звісно, я не дозволю собі цього зробити. І також всі інші. Всього вам доброго, не болійте. Наверное, есть, просто не знаю. У нас же информация, знаете как, зашимается. В обласному лабораторному центрі присягаються – немає! Від початку епідемії до медзакладів із підозрою на коронавірус надійшли вже 65 осіб. Аналізи всім їм зробили, але результат був негативний. На сьогоднішній день було б безглуздям, якщо б щось приховувати. За весь період це... З 1 березня, як ми почали відслідковувати ситуацію, у нас прийшло всього-навсього з підозрою на коронавірус 65 осіб. Хочу завірити, що ми проводили обстеження ПЛР не тільки у себе в лабораторії, і паралельно ми направляли всі ці зразки до референс-лабораторії. Вони повністю співпадали. А як же миколаївське подружжя, яке привезло коронавірус з-за кордону? Вони, за словами медиків, потрапили в київську статистику, бо одразу поїхали в Олександрівську лікарню. Ці люди самостійно по домовленості відбули до міста Києва на лікування. І саме там їм було встановлено діагноз коронавірус. Проте, згідно з медичною документацією, там, де випадки виявляються, за тої території вони і реєструються. Тому дійсно. Є мешканець, він один, який захворів і підтверджений. Його дружина, у неї так виявлений коронавірус, але проявів якихось у неї не було. В обласному лабораторному центрі запевняють, що в Миколаєві тести є, але роблять не всім охочим, а тільки у випадках реальної підозри. Зате стало швидше. Аналізи не шлють у Київ, а роблять на місці. Это ламинарный бокс второго класса безопасности. Он здесь происходит выделение РНК. Получаем от больных материал, мазочки из носа, и здесь выделяем из него ДНК материал. То чому ж COVID-19 так наполегливо оминає Миколаївщину? У соцмережах справжній бум здогадів та жартів. Одні кажуть, влада бреше і надто перестаралася. Хтось жартує про залізний миколаївський імунітет або погані дороги, якими навіть коронавірус не може дістатися міста. Тому що менше всього гастрольорів, я їх так називаю. Ну, люди працюють, ладно, ну, а ті, що поїхали попу свою грець з Сан-Тропетом, Шарм-ель-Шейх, то ж замітили, поки вони їх не возили, все було нормально. А потім, як привезли 140 тисяч, от зразу їх. Гуляють чутки про те, що COVID-19 уже погуляв областю на початку року, коли масово реєстрували грип та ГРВІ. Але медики в це не вірять. Кажуть, епідемія тільки починається і карантин її непогано стримує. Хоча дехто за це дякує святому Миколаю. Я вважаю, що Миколаїв – це сказочний міфічний міст. Само місце, на якому знаходиться Миколаїв – це сліяння двох рек – Южного Буга і Інгула, воно вже є сакральним. Притом, если посмотреть название самого города, город назван в честь святого Николая Мерликийского. Святые места, которые строились тут, наверное, каким-то образом защищают до сих пор и нас. Але краєзнавці мають і природні пояснення. Мовляв, місцевість з усіх боків оточена водою і продмухується всіма вітрами. Якщо посмотреть зверху, то от зеркало води є в цих двох рік, і берега якісь. От Николай стоїть в самому соплі. Всего этого. То есть получается такая вот аэродинамическая труба. То есть все европейские старые города, Чумные, Успенные там, и так далее, и тому подобное, они все, так сказать, устроены по радиальному принципу. Яка теорія більше підходить вам? Вибір дуже широкий, на будь-який смак. Але незмінний результат. Миколаївщина й досі показує офіційний нуль у звітах.